проростаю тобою, любове моя, проростаю. Забуваю про зламані крила і вічей. Все однак я дістану до самого краю, дістану. Перед тим, як востаннє побачу кохане обличчя. Ігор Березюк – бард із Харкова. Чоловік співає свої пісні в різних містах України. Так, каже, долучається до української боротьби і робить свій вклад у перемогу. Підтримувати моральний дух – це наснага, котра йде від пісень. От. Це саме головне зараз. Я бачу, що це треба, я бачу, що це оце моя зброя, а я причетний до нашої головної діяльності, до перемоги. Пісня перемагає, слово перемагає, Бог перемагає. Ігор народився у російськомовній сім'ї. Розповідає, вперше задумався, чому не розмовляє українською в університеті. Фізично я народився в Росії, Володимирська область. Матінька у мене росіянка, батько козацького роду, от, з України. Виріс я в Сумах, на річці Псел, це моя свята ріка, це мій Йордан. От. Вчився в Харківському університеті, і там я зустрів людину, що майже одна, на мій погляд, розмовляла українською мовою на весь Харків. От. Це Володя Перевозний. Його виключали з університету, і він мені сказав, ти ж Березюк. Ти ж Березюк, а я української не вивчав в школі. І я так замислився, що я ж Березюк. Після цього, каже, його світогляд змінився. Чоловік працював у Криму, був моряком, біологом, громадським діячем і екоактивістом. Переоцінка пішла тоді. От. І я активно писав тоді пісні проти Кримської атомної станції, працював в Криму. От, і ця пісня звучала по голосу Америки. От, я виступав на першому нашому Майдані в 89-му році. І таке щастя, така була подія, що я стояв поряд з Олесем Гончаром. До повномасштабної війни Ігор працював у Харківському планетарії. Був лектором, художником і скульптором. Зокрема, робив моделі для музею космонавтики. Окрім цього, бард проводив благодійні концерти, під час яких збирав гроші для армії. Гей, вставай, гей, з колін, із-за Дніпров'я і по Карпати, вічно живая слава поколінь. Благослови нас, Україно, мати! Саме головне в житті – це воля. Це воля, бо без волі немає долі. От. І така місія доброї людини – здобувати волю, бути вільним. В цьому є єдиний сенс життя, бо рабів до раю не пускають. Зараз Ігор волонтерить, а також співає для воїнів на фронті. Місяць тому, каже, їздив до Запоріжжя. Мені 61-й рік, коли я пішов записуватися в ЗСУ, мені сказали, що старий. І тут же мені зателефонували мої друзі, що я з 15-го року їздив в АТО, давав там концерти. І ми їздили, привозили продукти, гігієну. У Тернополі Ігор Березюк живе тиждень, виступає тут на різних заходах, творчих зустрічах і чекає дзвінка від своїх друзів-волонтерів. Каже, готовий знову їхати на фронт, щоб підтримувати воїнів. І знов тобі, народжений, я знаю, все задля того, щоб з собою бути. Перемога вона є вже, вона в нашій душі, бо перемога це для мене відчуття справедливості. На небі, в душі ми перемогли. Зараз залишилось тільки це на землі довести. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.